Так це ж це, що ми були в нього. Ну так, да, є такий. А це? Ходу нас немає. Повідомте, будь ласка, громадян, що ви проводите відеофіксацію. Начальника Васильківського відділу поліції. Начальника, можна? З якого приводу, щоб доповісти, що туди, як, хто ви, з якої причини. Щоб ви розуміли, ми прийомо не взагалі по серді, якщо ви. Якщо сьогодні, ну приймаю, знаєш, що ви розумієте. Причини її повідомили зразу. По якій причині ви поїхали, з якою метою зустрітися, з якого приводу. Хто хоче особисто, 2-3 чоловіка, будь ласка, всі ж не зайдуть таким. Так, а чого? Він в кабінеті, у нього двері всі кресі. Є службовий кабінет, не помічайте тон, шановний, будь ласка, добре? А чим це регламентовано? Ну, регламентовано. У вас якийсь тонноізміритель стоїть? Ну, якщо треба, поставимо. Ну, так поставте. Так ви не грубіяєте, шановний. Та я не грубіяни ще. Він я ще покажу, не ви не будете тут грубіянити. Є закон, є відповідальність, відповідно. Якісь? Так що ви культурно, вічливо ставитися. Ви конкретніше, говоріть конкретно. Конкретно ви говоріть. Я вам сказав, що ясно і понятно. Чого ви хочете з прийому до начальника Васильківської відділу поліції попасти на прийом? З якого приводу? Це ми будемо розмовляти з вашим начальником. Так ви озвучте, щоб йому доложити правильно. Ну, хай вийде до людей, де озвучить. У нього є службовий кабінет, він там приймає людей, будь ласка. Ну тоді давайте всі в кабінет. Визначайтесь, 2-3 чоловіка. А чим це регламентовано? Ми це ж працюємо ті люди, які жодні ми прийшли. Можливо, це зволить? Ну ви скажіть причини, щоб він допомогли. Ми йому скажемо, хто таке, щоб вам причину. Я вже назвався, я представився, я поки не знаю, хто ви, шановний, ще будь ласка. Ну то це не вашому ділу, ви можете і не знати. Не ума діло. Ви, будь ласка, представтеся, якщо ви хочете поспілкуватися, скажіть, я там... Я вас запитую, чим це регламентовано? Що я зв'язаний перед вами виставляюся? Ви запитання запитання. Ви мені розказуєте, що ви мені говорите. Доброго дня. Ви вас відбійте. Скажіть. Так. Тарасе, доброго дня. Я начальник Васильківського відділу поліції Тарас Василь Михайлович. Моє службове посвідчення. Що це за умник стоїть? Каже, що, ви не хочете вийти до нас. Я не сказав, що не хоче, не переключити мій шановний слова. Які до мене є питання? Хто ви, будь ласка? Ваші підлегли вже починають виступати межу. Хто ви? Як до вас? Я громадський діяч. Громадський діяч чого? Ну я громадський діяч, але я не буду такою стоїть. Це погано, що ви не робите. Одну хвилину. Що вас поліцейські? Ми знаємо, що ви робите. Шалом. Ми не знаємо, що ви робите безпорядок. Ми безпорядок робите. В чому питання? Ви поліцейські чи хто? Чому ви займаєте? В чому питання? Андрюш. Пане Андрій, да, вас звати Андрій? Я начальник відділу поліції. Назвався Первак Василь Михайлович. Які питання і цель вашого візиту? Питання в тому, що ваші підлеглі хто? Перевищують собі службові повноваження. На чому це? Скажіть, будь ласка. Ми вже поговорили, поки не можу. 2 тижні тому назад. Так. Давайте зробимо, я вибачаюся, як вас звати? Варченко Юрій Віталійович. Юрій Віталійович, якщо є питання, або пройдемо кімнату прийому громадян... Я думаю, що ми тут постоїмо і все буде нормально. Давайте. Буде представники громадськості, крім нашої громадської організації, наскільки я розумію. Так. Тому в нас відкрите питання, нехай люди слухають. Будь ласка. Значить, всі ви знаєте, що недавно в Кривому озері сталося вбивство так. працівниками поліції. Так.
Ми вважаємо, що такі дії можливі тільки в тому випадку, коли начальники райвідділів на місцях покривають незаконні дії своїх підлеглих. Це стає причиною до свавільства і що призвело, зокрема, в Кривому Озері до вбивства ні в чому не повинної людини. Так. Так от, дві неділі тому назад співробітниками Васильківської поліції було незаконно затримано нашого активіста. Кого? Тільки за це. Як ваш? Тільки за те. Почекайте. Мені треба звертати, я вибачаю. Почекайте, я розкажу. Так. Тільки за те, що він представився і пред'явив посвідчення водія. Так. І ваш поліцейський набрався великого розуму і затримав шановного Анатолія за те, що в посвідченні водія не вказано місце його проживання. Але згідно закону про національну поліцію, затримання і доставлення до райвідділу можливо тільки в випадку, коли на місці неможливо встановити особу. За посвідченням водія встановити особу можливо. Це дає підстави вважати нам, як громадській організації, що Васильківської поліції може бути затриманий любий громадянин, який керує транспортним засобом та не має при собі паспорта, а має при собі посвідчення водія. І це за думкою поліції Василькова уможливлює затримання водія тільки тому, що співробітник не може встановити місце проживання. Все сказав. Що є порушенням закону про національну поліцію. Крім того, Майстренко Анатолій під час спілкування до затримання показав посвідчення журналіста. Вашому поліцейському не сподобалося, що це посвідчення журналіста видано не державним органом. Ви передайте йому і передайте всім працівникам, що посвідчення журналістів видається тим засобом масової інформації, в якому працює журналіст, а не державними органами. А державний орган видає ліцензію засобам масової інформації. І на основі цієї ліцензії засоби масової інформації видають посвідчення, які зобов'язані ваші співробітники поважати. Тому, крім того, що було перевищення службових повноважень, це частина 2 365 Кримінального кодексу, ще був напад на журналіста, відповідальність за яке передбачена 173 статтею Кримінального кодексу. Тому ми вимагаємо, щоб ви, як начальник, ініціювали службову перевірку та повідомили нас про результати перевірки, якщо необхідно, передали документи до прокуратури. Так, тепер можна я скажу? Можна. Значить, що стосується подій, які відбувалися в Кривому Озері, я рахую, і так рахує Національна поліція, що це ганебний вчинок працівників поліції, але цьому буде проводитися службова перевірка на кримінальне провадження. У мене до вас просто питання, як до громадських діячів, як до дорожнього контролю. До кого звернувся потерпілий після 16-го числа, в які органи? До мене особисто, як до начальника поліції, жоден із вашої громадської організації не звернувся. Сьогодні після 16-го числа. Ми не можливо, я вас не перебував. Жодної особи до мене не звернулося. А зараз вам мало? Вот несколько раз. На даний час, після 16-го числа, якщо ви вважаєте, що мої працівники перевищили якісь свої функціональні повноваження, свої обов'язки, ви мали право 17 числа або в той же день зателефонувати на лінію 102, звернутися до внутрішньої безпеки, до прокуратури або до головного управління Національної поліції. Це зроблено? Ми маємо право це зробити протягом півроку. Без питань. У мене просто питання. Я нормально відношуся до всіх громадських організацій. Як в місті Васильків, і до громадських формувань, так і за межами. Жодної інформації 16 числа не було в жодних засобах масової інформації, в жодних інстанціях. Тільки після того, як мої працівники почали
телефонувати про те, що особу потрібно доставити до суду, вже, по моїй інформації, і то це не від працівників поліції, а від громадських організацій, надійшла інформація, що в Ютубі викладено відео, де мої працівники проводять певні дії. Певні дії. Після чого, я засоби масової інформації від громадських організацій вчора побачив про те, що громадська організація, дорожній контроль, хочеш тут... Нема такої організації, дорожній контроль. Вибачаюсь, тоді скажіть, як вона правильно називається, у мене така інформація. Інформаційний центр, дорожній контроль України. Все. І окрема організація, дорожній контроль України. Дорожній контроль України сьогодні буде штурмувати райвідділ. Є в засобах масової, що це за заклики до штурмування чи ще щось. Якщо є питання, одну хвилину, якщо є питання щодо неправомірності, пишіть заяву, ми проведемо службове розслідування. Якщо прокуратура вбачить ознаки кримінального провадження відносно моїх працівників, він буде відповідати. Але картинку робити для когось або для чогось піара, я рахую, це не потрібно. Після чого, до мене вчора звернулися громадські організації міста Васильки, які хотіли з вами зустрітись. У нас в місті Латижині, в місті Василькові проживає ваш активіст, який теж не звертався до мене, хоча в нього є мій мобільний телефон. І я